Все необхідне. Близько 40 майбутніх школярів отримали від Карітасу свої перші в житті портфелики. Донечка Алли Ткачук цього року йде в перший клас. Їхній батько загинув під Іловайському у 14-му році. Жінка розповідає, зібрати дитину до школи зараз фінансово складно. І такі портфелики є дуже потрібними, адже у них є все, що необхідно для навчання. Звісно, підходи, комплектація, дуже гарні канцтовари підбирають для діток. Не просто так що-небудь, діткам подобається, дітки задоволені. Діткам подобається все, все необхідне для школи є. Тобто купувати, не хвилюватися не потрібно. Після традиційного богослужіння архієпископ і митрополит Івано-Франківський Кирило Володимир Війтишин освятив дитячі ранці та особисто вручив їх майбутнім школярам. Малеча одразу ж взялася досліджувати свої нові портфелики. Це гарна спинка. Дуже м'яка, сам трофер, а він світ, де подивишся. В нього гладка поверхність. У мене є альбом, є фарби, є альбоми. Необхідне шкільне приладдя отримали дітки-сироти, а також малюки із малозабезпечених та багатодітних сімей. Зокрема, дітям загиблих учасників АТО вручили 1000 гривень на шкільні потреби та сертифікати на канцтовари на суму 700 гривень. Директор Карітасу Івано-Франківського ГКЦ отець Володимир Черній запевняє, на цьому акція допомоги не закінчується. Потребуючих набагато більше, чим ми можемо це робити, тому вона продовжується до місяця листопада, до початку листопада, уже старшокласникам, тих, що навчаються, в навчальних закладах ми стараємося допомогти тим, чим ми можемо. Тобто ми можемо те, що нам нададуть доброчинці. Ми стараємося їх знайти і дати їм можливість чинити це добро. Уже 16 років поспіль Карітас Івано-Франківськ допомагає збирати малечу до школи. Благодійники наголошують, чим більше людей долучиться до цієї акції, тим ширшому колу сімей вони зможуть допомогти. Адже з кожним роком кількість потребуючих зростає. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.